Всім привіт! Сьогоднішній туторіал про те, як моделювати архітектуру будинки. І не про те, як моделювати ясно. Але якщо у вас нема креслень, а є тільки Google Street Panorama. От, наприклад, нам треба змоделювати оцей будинок за адресою. Знаходимо його на Google Street. От карту, мій адрес. Перетягуємо людинку сюди. І бачимо будинок, наприклад, той, що треба. Так, десь я не сюди перетягнув. Де можемо походити. І от, наприклад, нам треба оцей будинок. Ну, зараз я от балди якийсь будинок беру, але для прикладу. І от ми можемо навколо будинка походити, сфоткати його з різних ракурсів. Так, от назад дійдемо і ще раз назад. От ми бачимо, що очевидно, тут фотографії робилися в різний час, що вони освітлення різне. І от тут освітлення гарніше, тут гірше. І в чому проблема? Нам треба скачати оцюди панораму. Кругову, це із. І його ж можна в Гуглі, Google Street так збільшити. І якщо камера гарна, він роздільна здатність збільшиться. Так, тут камера, схоже, це ручна камера. Найкраще, коли це автомобіль гугловський їздить, і там камера дуже роздільної здатності, гарно їздить. Зараз ми пошукаємо, може десь. А це, очевидно, хтось якийсь просто турист робив. Так, давай знайдемо кращої якості панораму десь. Десь і тут встанемо. Так. Просто наближаю і дивлюся, чи є тут деталізація. Ну, от така максимальна деталізація. Очевидно, ближче ми не зробимо. Так, якщо походимо по Львову десь сюди. Ще одна проблема, що будинки, оце панорама сферична, тобто у нас ось під ногами нічого не видно. І так само тут в космосі нічого не видно. І саме головне, щоб фотопанорама не була дуже близько до будинку знята. Чому? Бо якщо верх будинка підходить до центра сфери, отут верхні частини, тут теж дуже погано видно буде під кутом або обріжеться. Тому зазвичай от такі ближні дома, ну як невисокі можна, як високі зазвичай здалял. Краще от з такої відстані дивитися ось. І оце гарно можна тоді моделювати. Ну, зараз підемо. Чи можна до того будинку підійти ближче? От, наприклад, я хочу змоделювати оцей будинок. Ну, давай його візьмемо. І так, для початку нам треба і Street View.com. Google Street добре, але оцей сайт нам потрібен, щоб взяти оцей ID-код. Я копіюю код. Далі ще нам треба програма Street View Download 360. Я скинув посилання в коментарях. І так, вибираємо шлях, куди ми хочемо зберегти. Тут роздільна здатність, яку скачати. От тут 13К можна скачувати, чи як це називається. 13К чи 6К, не знаю. Вставляємо сюди ID, Ctrl-V. І нажимаємо Download Panorama. Він скачує 338 тайлів. Тобто, скільки тайлів є, він максимально намагається скачати і склеїти в велику панораму. І так, такого туторіала ви ніде не знайдете в інтернеті, тому що, вірніше, багато запитів на цей туторіал, але я подивився і ніхто не вирішив цю проблему. І так, от у нас скачалась така панорама. Будинок ось от, він дуже викривлений, але ми хочемо цей скачати. Ну, ми можемо і оцей, якщо цей. І що нам потрібно? Ну, давай для начала скачаємо декілька ракурсів. Наприклад, нам треба з іншого боку його зробити. Тому ми можемо тут пройти десь навколо будинку по вулиці. Ну, очевидно, це дуже близько, а ну назад трошки. Ось тут два шляхи. Я хочу оцей. О. Щоб відійти подальше від нього. І от з такої далі нам краще зробити. І оцей ракурс, наприклад, до цього будинка. Ми зробили перед, бік. Копіюємо Ctrl-C. Знову вставляємо сюди.
Тут дописуємо якийсь назву, міняємо, трошки допишу цифру і download панорама. Так. Скачували, добре. Ну що, можемо тут ще отримати ще один ракурс, розглянемо. Ага. Обійти його якось. Ну, ми можемо сюди піти по вулиці. І отак повернутися, а ну. А сюди. І ось з іншого ракурсу, оцей ось самий будинок. Але отримати ось трохи інший ракурс. От якщо нам треба моделювати там десь для ігор або ще для чогось. А ну як ще назад. От навіть, ну тут от великий, суцільні прям будинки. Ну, наприклад, по частинам нам треба. Ну тут машина, давай з цього ракурсу ще збережемо. Взагалі можна з кожного ракурсу зробити, а далі виділитись. Але для демонстрації я просто покажу три картинки, я думаю, достатньо буде. Так, ще допишу одну цифру. Download панорама. Так, і давай ще глянемо, може якийсь тут ще будинок цікавий є інший. Якщо ми перетягнемо десь в друге місце. Так. Просто щоб для наглядності. Так. Де тут є дороги, зараз десь на розв'язках станемо, щоб з дороги було видно, були якісь будинки. Ну от, хоча б і цей будинок. А ну він наближується. От чудово. Чим цей будинок чудовий? Бо він викривлений. Ті будинки рівні, от викривлені гірше робити. І от як зробити перспективу. Хоча тут підійти ближче не можна. Давай ще якийсь пошукаємо. Так, десь і тут на перехресті зараз спробуємо встати. Так, тут машини, машини. І тут тупік. Ну, отакий будинок погано, чому? Бо тут верхушки ось не видно, тобто треба здаля його знімати. Тобто отакий ракурс не дуже зручний. Але якщо нема виходу другого, звісно, прийдеться робити такий частинами. Ну, в даному разі в нас є вихід, ми можемо просто знайти інший будинок з більшої відстані. То давай, чому Львів? Давай десь зайдемо в Київ ще. Так, Гавнорусь нам не треба. Нам треба Україну. Так, Умань. Давай кудись в Київ навпопад десь тикнемо. Ого, тут в Києві все так. Так, ну це очевидно десь з дрона зроблено щось, а ну якість тут гарна. Да, от в Києві гарна якість. І от, наприклад, ми хочемо оцей будинок іще зробити. Проблема дронів, тут немає маршрута, куди прокрутити з іншого боку. Нема ж? Чи є? Тут, до речі, що можна теж завантажити. Дуже прикольна штука, що можна завантажити теж панорама. Ну, от я, наприклад, з іншого боку, як тут подивитися, я не знаю. Наблизитись, хіба що. Оце будинок, тобто я можу перетягнути. А, ну це ось оточечки. Це треба на дорогу стати, щоб з дороги його побачити, так? Да? Ага. І тут тепер по дорогі можна помандрувати. Ну да ладно, ні, точечки теж цікава штука. От давай ми можемо ось з цієї точечки попробувати. Оп. О, це точечка етот. Всередині. А це зовні десь. Ні. Ну, тут, звісно,
Не вгадуєш. А як оце пригати по цих тучках? Я не знаю. Це хто їх всі тучки перебирає? От я випадково попав на дрон. Що тепер не можу його піймати. Ось от, до речі, ось вісь. І отут оці верхні етажі можуть обрізатись, тому що оця і купола так обрізається. Тому отаке незручні. А оці етажі можна робити, моделити. Ладно, давай зараз десь в інше місце. Тут я втратив усе. Ось якась розв'язка. Давай тут десь розв'язка якась. Оп. Будиночки, будиночки. Я просто хочу знайти таке, щоб щось. Ну, тобто зелень не затуляла, щоб. І щось високе якесь, щось не попадається мені тут високої застройки ніякої. Так. Це місцеві знають. От Рошен, магазин попався нам, так. Так, ось якийсь будиночок бачу, так. Ну, наприклад, оцей будинок, а ну ще ближче, можемо підійти. Ще ближче. От, наприклад, у нас є оцей ракурс, ми зблизька тут деталі можемо побачити. На дальшому ракурсі, отут оце закриває оця штука, але як оце ще з дальнього ракурсу, тут у нас загальний вид ми можемо моделити. От, наприклад, ми хочемо цю панораму скачати. Так, Ctrl-C. Ну, одну для прикладу покажу. Ctrl-V, і тут ще допишемо цифру. І Download. І так, дивимося, що у нас скачалось тут. Зараз докачається. Ось, з'явилось. І так, от у нас вийшло 4 такі панорами. Ось одна оцей будинок. Цей будинок, ось він з іншого боку. Ось цей будинок ще чуть-чуть з іншого боку. І просто інший будинок, ось ми хочемо. От у нас таке вийшло. Що ми можемо тепер зробити? Тепер ми можемо його відкрити в фотошопі. І проблема в чому? По всьому інтернету я знаходжу, люди шукають, як оце виправити цю перспективу, і не знаходять софта. І там порадку чи їм дають в іноземному інтернеті, і ніхто не знає, як це вирішувати. Показую, як вирішувати. Ну, по-перше, буває таке діло, що ну, це ми, в даному моменті я оцей домик хочу. Цей домик по центру. А ну, де тут не по центру інша панорама? Ще хочу показати приклад. Це з боку. Це з боку. От, наприклад, ось оцей приклад я зараз отут покажу, да. Так. Так, відкрити за допомогою. Просто бувають іноді такі випадки. От, наприклад, я хочу оцей ларьок зробити, а вийшло, що його розрізало ось пополам. І як його виправити? Давай ми трохи збільшимо. Якщо тут заходимо в фільтр, інше зсув. І тепер вертикальний 0, а горизонтально ми отут тягнемо бігунок. І от су прокручує панораму, і виходить, він склеїв отут центр, і воно зійшлося, а ось ми з двох частин склеїв ларюк. Тобто в таких ситуаціях отаке робиться. Але я хотів оцей будинок, тому ми вертаємо назад. Це я просто для того, щоб показати, як фільтром скло. Ну, хай буде цей, наприклад, окей. Наприклад, ми оцей хочемо будинок. Далі нам треба виправити перспективу, бо очевидно, ось ми бачимо стовби і провода ось дугу йдуть, це значить отак викривлена перспектива. І знизу ось бордюра дугу йде, викривлена перспектива. Заходимо в фільтр, коригування широкого кута.
Обираємо тут повна сфера, не риб'яче око. От воно повна сфера вирівнялась. Тепер, щоб тут у нас роздільна здатність не втратилась, масштаб ми увеличимо на 150. І нам треба от тільки це, нам просто приблизити, беру лупою, обводю те, що нам треба. От нам треба цю частину вирівняти. І ми бачимо, що тут по проводах, що перспектива тут жахлива. Тому беремо інструмент обмежень, і нам треба так квадратом прямо обвести, де мені зручно тут по бордюрі обвести ось рівно. І ми бачимо, що лінія ось викривляється, вона знає, як тут перспектива викривлена, і лінія точно йде по бордюрі. От я клацаю сюди на бордюр, і перспектива ось тут вирівнюється. Але верх ще не вирівняний. Тепер я беру тут зверху, не обов'язково по проводах, але просто по проводах воно добре видно. І верх вирівнялась перспектива. І виходить, оце дах, він такий і є. Це не то, що він викривий. Якщо для перестраховки ми можемо по даху тут попробувати провести. От ми бачимо, що тут ось перспектива не викривлена, а це просто дах такий є. Тому навіть якщо по даху проведемо, десь воно щось підкоректувалося по будинку. І можемо, я бачу, випеклося тут пузецо, отак вниз іще провести обмеження. От підрівнялася ця сторона. І тут можу провести по стовбу. І тут вирівнялася перспектива. І от у нас ідеально вирівняна перспектива для будинку. Нажимаємо ОК. От у нас ось, а інше все викривлено. Тепер нам що треба? Нам треба обрізати. Те, що викривлене, головне, що цей будинок у нас ми отримали з панорами фотографію рівну. Без викривлень. Без, як воно, без дисторсія називається, мабуть, да? І роздільна здатність у нас добра тут, от, якщо приблизимо. Ми можемо тепер моделювати. Ну, це тема іншого туторіалу, як моделювати по фото, але ми отримали фотореференс, по якому моделювати дуже зручно. Тепер ми можемо зберегти файл, експортувати як PNG, і давай десь ми експортуємо, де в мене тут туторіал, так, і створю папку тут. І папку збережу. Так. І тепер те саме зробимо з іншими оцими, що ми брали будинок перший. Так. Відкрити за допомогою. Photoshop. І так, ми хочемо цей будинок взяти. Ну, можна цей. У нас оцей з декількох ракурсів, для прикладу. Тут у нас не обрізано, але ми все рівно можемо фільтр інше зсув. І отут зсув. Сув написати 0. І трошки сунути на декілька пікселів, щоб було по центру. Ну, якщо оцей будинок, якщо оцей, цей по центру. Окей. Тепер знову фільтр коригування широкого кута. Беремо лупу, обводимо будинок, щоб нам роздивлятися. Вибираємо знову повна сфера. Повна сфера. Включаємо масштаб 150%, щоб роздільна здатність збереглася нас. І знову коригуємо оцей лінійкою. Тут ми бачимо ось викривлення по цій бордюрі, ми очевидно бачимо, але давай ось рівна від десь на стіна, ми по стіні ось вирівняємо. От стіна, ми хочемо оцей обмежити. Практично рівно. Я бачу, ще випуклася тут трохи криша. Я можу провести отут лінію, а можу провести вище, щоб оце теж вирівнялось. Тобто я отут не по криші веду лінію, а отут. От видно воно дугою, ось така перспектива над будинком. І ми бачимо, що вирівнялось над кришею. Тобто не обов'язково по самій криші вести. І ще, де мені треба обмеження, ну тут десь коло бордюри ось я веду. І от квадрат, будинок вирівнявся.
І тепер в мене нема обмеження з цього боку. Тут десь я так ще лінію проведу. Тобто з чотирьох боків в мене обмеження є, і будинок ось зараз без викривлення. Оцей деталь без викривлення, все остальне викривлене. Окей, зберігаємо. Так, от отримали. Тепер ми обрізку, включаємо обрізку в Photoshop. І обрізаємо все інше, що нам не потрібне в сферичній панорамі. Так. Окей. І от другий референс у нас готовий. Так, 100% ставимо за розміром екрана. От у нас максимально зменшене викривлення, от рівно все люди. Ми з панорами прямо тримали фото. Так, файл, експорт. Швидко як PNG. Тут назва друга, зберігаємо. Так. Закриваємо, це не треба нам. Тепер беремо другу, що ми робили, відкрити за допомогою Photoshop. Цей самий будинок з іншого ракурса. Так. Очевидно, це ми оцей будинок, не оцей, оцей. Оцей ось дуже близько до краю. Це обов'язково нам треба інше. Зсув. І трошки отут додати, щоб він був, ну, бажано по центру. Чому? Бо рівняє оця дисторсія, центр намагається вирівняти, а не де боки, ну, тобто рівно. Чим рівніше центр буде, тим викривленіші боки. Так. Тепер фільтр. Фільтр коригування широкого кута. Знову виділяємо лупою зону, яка нам цікавить. Тут великий будинок, але ми беремо, допустимо, першу частину сюди, а далі ми будемо дублювати. Так, знову вибираємо повна сфера. Знову масштаб збільшуємо. Тут, до речі, з боку підказка, коли я тут курсором веду, на цьому боковому екрані видно більш точно по пікселю, тому зручно це націлювати. Так, але не суть. Тепер ми повинні вирівняти оцим інструментом обмежень. От у нас викривлений дах, тобто ми можемо отут по даху провести лінію, ми бачимо, що ось лінія лягає по кривізні даху, це значить, от дах вирівняється, буде рівний. Так, клац. От зараз перспектива даха вирівнялась. Тепер знизу ми можемо тут по бордюрчику пустити. От бордюрчик вирівнявся. Що ще ми бачимо? Тут ось пузо, ось ця, як вона, водосточна труба, вона вроді би пузо. Ми можемо так по водосточній пустити. І ми бачимо, трошки вирівнялась тут перспектива. І з цього боку так само ми могли б зробити якесь отут отак, просто провести прозвольну лінію, щоб з цього боку теж підрівняло. Звісно, ми можемо ще отак пару ліній пустити, але цього достатньо. Тобто в цьому квадраті перспектива буде рівна. Але якщо я хочу захватити ще й цю штуку, ось далі, я можу тут ще додаткові лінії пустити отак вздовж, щоб і тут перспектива підрівнялась. І тут от вздовж доміка, ось сюди пустю, і тут перспектива підрівнялась, і ще раз отут униз під фіналю. От, тепер у нас оцей кусочок зроблений, окей. Так, виправляється кут. Photoshop дуже крута штука, не знав про цей інструмент, поки не почав шукати, почав гуглити по всьому інтернету, яка програма робиться. Виявилося, що це просто є в Photoshop, і чомусь про це мало хто знає, бо мало хто користується. Якийсь спеціалізований софт качають. Так, ну для 3D-шників це знахідка. Так, за розміром екрана. От у нас вийшло із сферичної панорами. Це навіть не риб'ї глаз, а сферична панорама. І от у нас абсолютно рівне фото вийшло, ніби це зробили камерою. Так, тепер файл, експорт. Експорт як PNG. Зберігаємо. Так, зберегли, закриваємо. Далі,
Ще остання у нас осталася. Відкрити за допомогою Фотошопа. Так, тепер нам треба оцей будинок, це просто з іншого боку він. І ми бачимо по проводах, як тут викривилася вся перспектива. Ось провод рівний, а тут... І так, ми можемо тут, звісно, здвинути фільтром зміщення, але я тут до краю далеко, тому, я думаю, не обов'язково фільтр. Коригування широкого кута. Ми просто тут виберемо зону, яку нам потрібно працювати. Знову обираємо повна сфера. Збільшуємо масштаб. Обираємо цей інструмент обмеження. Отут нам дорожка не треба, я понизу дома веду ось. Ось мені треба отут ось лінія. І от воно ідеально рівно. От видно, алійка не вирівнялась, тому що це викривлення. Але по дому і по криші, по даху так само, що зробимо. Десь сюди. Ні, давай. Та давай сюди. От. Але зверху треба ще додати отут ще одну лінію, бо я затупив. Ось, так, як дуже багато оцих ліній, воно тут інші викривлення, тому удаляю з альтом, альт і клікаю, щоб вирізати. Краще вирізати оцю непотрібну, я зробив тут. Так, краще я зроблю її звідси сюди, меншою частиною. Так, і оцю нижню виріжу. Просто як дуже велика частина, воно не дуже гарно рівня, бо не може. От візьму оцей квадратик тільки. І тепер отут по трубі вверх витягну. І отут по трубі вверх витягну. От оцей квадрат максимум вирівняний. Можемо тут по центру ще попробувати. От підрівняти. І ось по цій лінії отак. От максимально для текстур ось вирівняно. Тепер ми можемо тут оце окремою частиною. Тобто замість одної довгої краще кусочками рівняти. От ми бачимо, криша вирівнялась. Так, отут відвісну стіну зараз теж підправимо. Тут дуже погано, коли даш лінію, одна на іншу лінію накладеться, і тоді воно якось неправильно ліпиться, тому я оце так мучуся. Ось я бачу оце викривлення. Оцю попробую. От я веду, а то воно клікнуло не на цю, тому я намагаюся попасти. Намагаюся попасти, щоб не садити іншу лінію. Тобто я далі стаю від лінії і тяну. Бо не зовсім продумано в фотошопі. Так, і отут перетин ще зроблю. Так, ця стіна. І тепер оцю стіну ми вирівняємо ще. От тут невелике, а криша, мені здається, зараз щось підрівнюється. Так. От криша підкоригувалася. І тепер зверху вниз. І я бачу, тут ще щось оце не кривеньке. І отак викривлення перспективні. Ну, забагато не треба, оце, я думаю, достатньо. Так. Окей. Ну, звісно, якщо ми по доріжці отут поставимо, то доріжка теж вирівняється. От. І виходить, ширина різна, бо це перспектива різна. Але дисторсії немає. Так. Ну, хай буде так. І оця теж викривлена оці купола, а нам треба, щоб моделити їх. Тому над куполами я теж отак проведу лінію. І ми бачимо, що купола тепер нормально лягли. Тут, в принципі, там кусочок нам не потрібний. О.
Все, зберігаємо. І це одразу можна брати стінку на текстури, коли модели 3D там для ігор або для чогось. Ось готова текстура, там десь на задніки, на фони. Так, беремо обрізку, бо вона вже рівна, просто натягуєш на прямокутники, все. Так, підтягуємо обрізку до потрібного нам будинку. Навіть оце кінець ми не робили, ми отак робили. Да. Окей. Файл. Експорт. Швидко експортувати як PNG. Зберігаємо. Так, збереглося. Закриваємо Photoshop. І дивимося, що в нас вийшло. І так, ось перший домик. Ми можемо заходити, далі моделювати або брати на текстури. Це вже рівно ось без дисторсій. Трохи перспектива є, що знизу вверх, але перспектива це легко виправляється. Так, ось інший будинок. Рівно ідеально. Ось третій будинок рівно ідеально з панорами витяглось. І ось перший, що я показував, як склеювати, це й найскладніше, тому що рівні моделювати легше. А тут оця кривизна, оце правильна кривизна, це не викривлення перспективи, бо ми бачимо, що провод ось рівний. Провод рівний, значить це так, такий дах ідеальний є. І це особливо корисно, коли криві якісь будинки, і ти не знаєш, яка кривизна по панорамі, бо панорама все викривляє. Але тут ми бачимо, що все ідеально рівно зроблено. Тому, кому сподобався цей туторіал, лайкайте, підписуйтесь. Дякую нашим спонсорам за те, що допомагаєте каналу існувати. Я не завжди встигаю тітри зі спонсорами приліпити. Але коли буду записувати, ну, бо це я записую в режимі стріма. Але коли я буду записувати, ну, в режимі редактора, коли там туторіал якийсь гарний, я завжди буду вказувати спереді спонсори. Треба ще мені заставку переробити для спонсорів. І так, це дуже крутий лайфхак, тому що ви не знайдете його в інтернеті. В інтернеті ви знайдете, як спрацювати Street View і скетчати панораму, а як оце виправити перспективу, в інтернеті чомусь немає. Тому, кому було корисно, всім пока!